Народ, ми їдемо у мандрівку. У мандрівку? Відпустка! А в Бонні був чудовий день у школі. Вона завела собі нового друга. Народ, знайомтеся, Виделик! Виделик! Він ведложка. Мене охоплює паніка. Обережно! Мене зробили, щоб їсти суп. Салат. Можливо, сало. Я взагалі не іграшка. Я сміття! Свобода! О, ні! Ми ще встигаємо його повернути. Бонні потрібна улюблена іграшка. Будь ти куди. А обов'язково бути іграшкою. Ти не розумієш, ти щаслива істота, бо належиш дитині. Що? Як? Хочу на ручки. Ні. Я пішов! Прокляття! Як мені знайти Вуді? Додатковий імпульс. Дякую за підказку. У нескінченість і до зірок! Діти, підходьте, вигравайте справжнього базарятівника. One, two, three, four! Час додому, Виделик. Ви нікуди не підете. Вуді, обернися! Одне я знаю точно. Для іграшки робота завжди знайдеться. Чуєш ти, Астропук? То ти вирішив, що ти крутелик? І забереш наше призове місце? Ні, цуцьки! Це точно! Допоможіть мені! Я допоможу! Своєю лапою! У нескінченність і мою лапу! Бум! У космосі ніхто твоїх криків не почує! Ей, ти! Пусти мене!